Страшна автопригода сталася вдень на трасі Миколаїв-Благовіщенське. Зіткнулися два мікроавтобуси «Мерседес». Один вантажний, інший з пасажирами, що їхали в Первомайськ. Внаслідок страшного удару травмувалися майже всі, хто був в мікроавтобусах. За попередньою інформацією, внаслідок автоаварії травмувань різного ступеня тяжкості зазнало 15 осіб. У тому числі обидва водії. 25-річна пасажир рейсового мікроавтобусу загинула. На місці подій працювала слідчо-оперативна група. Людей розвезли до найближчих лікарень. У поліції вже розпочали кримінальне провадження за фактом ДТП, в якій постраждали та загинули люди. Однак, хто саме з водіїв міг спровокувати зіткнення, поки не говорять.